У ком'юніті-центрі «Опліч Хаб» проводять чергове заняття з арт-терапії. Цього разу малюють мандалу. Суть заняття в тому, щоб відчути релаксацію, наповнитися та більш налагодити такий контакт зі своїм «я». У процесі головне – вимкнути раціональне мислення. Малювали те, що нам відкликається зсередини, з душі, і потім це інтерпретували. Було дуже легко, я наче повернулася до дитинства, малювала просто те, що я хотіла. Схожі заняття у ком'юніті-центрі «Опліч Хаб» проходять постійно. Всі охочі можуть відвідувати їх безкоштовно. Перш за все, це зняття психоемоційного напруження. Да, ми працюємо з фарбами, з пластиліном, з папером. Тобто їх дуже багато вправ. Це є ще свічкарство, це теж такий ресурс від наших предків. Вчора, наприклад, був майстер-клас «Родинний герб». Це такий ресурс від нашого роду. Учасники поділились враженнями від арт-терапії. Кажуть, цінність таких занять під час повномасштабної війни переоцінити важко. Це таке натхнення, це така енергія після роботи з Наталією. Мені це допомагає бути більш наповненою, тому що в мене є маленькі діти. Вони потребують моєї уваги, енергії, мені треба десь її брати. В «Опліч Хабі» також можна отримати безкоштовну та конфіденційну консультацію юриста, психолога, відвідати заняття із йоги чи просто прийти із дитиною, аби та відпочила в ігровій кімнаті. Варто лише попередньо записатися, подзвонивши або написавши у Telegram чи Viber за номером, який ви бачите на екрані.